Лікарська помилка через родову травму. Близнюки Юлії Барбар не можуть самостійно навіть сидіти. Діти абсолютно безпорадні. Їм вже по 8 років. На лікування щомісяця необхідні 1000 гривень. Родині з Донецька взяти їх ніде. Хто не лишив інвалідів у біді? Дивіться далі. Подвійне щастя, народження близнюків обернулося для родини Барбар на важке випробування. В 9 місяців нам такого приговор, можна сказати, винесли ДЦП. Ножки не розгибаються, тому що самі по собі вже тяжело. Що тяжело те, що от у нього мишечний тонус вигинається, сопротивляється. Причиною захворювання синів Юлія вважає родову травму. Діти були надто маленькими, щоб самостійно з'явитися на світ. Повинні були робити кесарево, а мене заставили рожати самою, тобто нагрузка пішла на головний мозок, було кровоізліяння. Зараз хлопчикам уже по 8 років. Данило може самостійно перевертатися зі спини на живіт, брати іграшку і навіть притримувати пляшечку з компотом. Дмитро зовсім безпорадний. Нещодавно після перенесеної простуди у хлопчика почалися напади епілепсії. Він закатував очі, тобто це дуже таке зрелище не з приємних. Ми з горем пополам пережили це його стан, поки змогли його вивезти. Зараз дитина постійно знаходиться на противосудорожних препаратах. До початку військових дій на Донбасі Юлія з чоловіком справлялися самі. Коли Олексій втратив роботу, грошей на ліки та памперси не стало, а потрібні 1000 гривень. У нас в місяць уходить 5-6 пачок по 56 штук. Крім щоденного прийому медикаментів, кожні 3 місяці діти потребують підтримувального курсу лікування. Усе необхідне для цього надає штаб Ріната Ахметова. Огромне спасибо за те, що благим ділом займаєтесь, не залишаєте от таких от діток, які потребують вашої допомоги. Родина отримує медикаменти за програмою гуманітарного штабу «Ліки дітям». В сім'ї 2 тяжелобольних дитини зі складним діагнозом ДЦП, і тому батькам дуже складно носити цих дітей на руках. Штаб прийняв рішення підтримати цю сім'ю і приобрести їм 2 коляски, благодаря яким ми зможемо обезпечити ежедневний бит цих дітей і допомогти їх батькам. Подарунку Юлія не вимовно рада. Самим такої суми не заробити. Дворічна Ульяна допомагає матері збирати братика на прогулянку. Тепер на вулиці бувають частіше. З колясочками дуже удобно, самі бачите, дитину комфортно. І нам, звісно, теж їде вона намного краще, ніж раніше у нас були. На прогулянці Дмитрик завжди спокійний та розслаблений. Звичайний промінь сонця справляється з м'язовим тонусом краще за будь-які ліки. Тетяна Блінова, Данило Кірєєв, деталі.